всім глядачам каналу М-студіо. Це програма «Громадський контроль». Говорити ми будемо сьогодні про тему доволі таки актуальну, адже мова про освіту. Мова про те, що які знання здобувають наші діти у середніх загальноосвітніх навчальних закладах, про те, що наскільки вони готові, ми йдуть вчитися до вузів, і в результаті чи відповідає ринок праці тим потребам і тим вимогам, які сьогодні є, і те, що надають вищі навчальні заклади сьогодні українським дітям. Гості програми сьогодні активні люди. Це не є вузькі спеціалісти у сфері освіти безпосередньо, але це люди, які дуже багато років працюють у цій сфері. Отже, Надія Попадюк, доцент кафедри політології та державного управління УЖНУ. І Василь Бора, заслужений працівник освіти, вчитель, має стаж 26 років директором школи. Тобто, я думаю, що питання освітні вам знайомі як нікому. Так? Пане Василю, питання до вас. Чого потребує зараз, на вашу думку, ви як практикуючий вчитель? Ви були керівником відділу освіти, ви знаєте систему освіти зсередини. Чого потребує система освіти зараз? Якщо говорити в цілому про і середню освіту, і вищу освіту, то, звичайно, це дві структурні ланки, які потребують кардинальних змін. Тому що вже деякі моменти почалися, і правильно наш міністр освіти пан Гриневич почала цю роботу. По програмах нових вже працюють перші, четверті класи вже цього року. Із наступного року, верніше, з 18-19 року вже перейдуть на учні, підуть у класи, які будуть навчатися вже 12 років, тобто 12-річне навчання. Ну і, звичайно, профілізація старшої школи. От це планується і вже починається. Ну, звичайно, тут багато треба робити. Починаючи завжди такі три моменти, як діти, батьки, вчителі, а потім йдуть матеріальне забезпечення, і, звичайно, це в сумі дає якийсь результат. Тому що ми у деякій мірі комп'ютеризували школи, вже багато, в тому числі і в наших школах дуже багато комп'ютерів, багато у дітей комп'ютерів. Але предмети природничого циклу, такі як фізика, біологія, хімія, обслуговуюча праця, технічна праця. От тут ми відстаємо років на 50. Тому що із радянських часів практично ці кабінети окремі є, окремі. Почали вже працювати, тому що через рік-два ми переходимо на профілізацію старшої школи. А тут з бази починаються кадри. Готувати треба кадри, тому що люди багато, якщо будуть інтегровані курси деякі, вони не готові, вони вузькі спеціалісти, тому тут над цим треба працювати. Пані Надія, я хочу запитати вас, як людину, яка дуже багато працює із студентами, так, вчорашніми школярами. Наскільки готовими вони йдуть у дорослий світ і наскільки вони готові сприймати ті виклики, які вимагає вже університет? Ну, я працюю на спеціальності публічне управління та адміністрування. Це друга вища освіта. Тобто в мене вже мої студенти, такі досвідчені люди, фахівці, які працюють у сфері місцевого самоврядування чи в сфері державної служби. Однак навіть можу сказати, що отримавши першу вищу освіту, вони приходять вже не дуже підготовленими. Тобто одиниці – це люди, які можуть аналітично мислити, які можуть формулювати свої думки. Тобто мені здається, що якраз не вистачає як в середніх школах, так і в вищих навчальних закладах зміни підходів до викладання, до застосування інтерактивних методів навчання, які б розвивали аналітичне мислення у дітей, у дорослих. Тобто, все одно якось, на жаль, в системі освіти залишаються ще старі методи викладання, стара методика підходу до підготовки до занять. Не застосовується там використання різних там творчих завдань, самостійної роботи. Тобто, мені здається, що саме завдання
будь-якого рівня освіти – це виховати вільну особистість, яка здатна робити певний вибір у житті і творити свою власну долю. Тобто, якщо, наприклад, в Сполучених Штатах Америки в школах виховують майбутніх підприємців, які повинні вміти створювати власний бізнес, то, на жаль, у нас досі існує тенденція виховувати найманого працівника, тобто якогось хорошого виконавця. Тобто, це, можна сказати, якась така застаріла рабська система, яка потребує кардинальних змін у всіх напрямках. Пане Василю, чи реально досягти цих змін, про які каже пані Надія, ось в нашій системі освіти, ви як вчитель, знову ж таки, повторюся, практикуючий, наскільки готові школи мінятися, вчителі, викладачі і, власне, система державна? Я думаю, що треба вірити в те, що буде краще. Наша Україна піднімається, і економіка піднімається. А разом з нею треба піднімати і освіту, і медицину, і культуру, рівень вихованості дітей наших і так далі. Тому я вірю. Вірю, тому що у нас багато професіоналів у освіті ще залишилось. На відміну від медиків, які багато емігрували, знайшли собі інше місце. То ще десь освітяни більш консервативні. Хоча я знаю багато людей, які працюють в Італії, там, в Португалії, у Польщі і так далі. Але костяк залишився. Значить, саме ті люди, які вже мають досвід, ті, які вже мають категорії, вчителі-методисти, старші вчителі, це якраз вік приблизно від 40 до 50 років. Вони ще такі, що зможуть працювати по-новому, тому що ми пережили багато реформ. Починаючи з радянських часів, їх було дуже багато, аж занадто. І вони не дали результат. Тому що ми пристосовувались до якоїсь там, освіти, чи англійської, чи російської, чи американської і так далі. А нам треба робити свою освіту. У нас свій менталітет, менталітет українців своєрідний, і нам треба робити. І для цього є кадри. Звичайно, що багато ще допомоги зроблять ті вчителі, пенсіонери, які працюють, на жаль, із-за низької пенсії, а вони володіють і знаннями, і дуже добре підготовлені. Особливо у сільських районах, в гірських районах, там один вчитель читає по 5 предметів. І тому треба, по-перше, заохотити людей, щоб йшли туди працювати, та й взагалі у освіту. Піднімати хоча б до 15 тисяч зарплати, щоб було. І тоді будуть люди, не підуть, не розійдуться в інші країни піднімати економіку інших країн. Будуть працювати на благо нашої держави. Так само і студенти. Якщо ми підготовимо хороших спеціалістів у середній освіті, тоді будуть хороші спеціалісти вищої освіти. Насамперед, готувати якісно, не кількісно. Я слухав виступ міністра освіти по сьогоднішньому набору вищі навчальні заклади. Дуже багато. Я розумію, льготи треба. Дуже багато льгот. Багато державного замовлення, але у нас завжди знайдеться так, скільки категорій, що то виходить, що поступають не по знанням, а по якимось іншим напрямку. Я нічого не маю проти тих, які служили в АТО, і їх діти і так далі. Нехай поступають, нехай вчаться. Але вже тоді у їхній ланці, тоді вже треба якісь зрізи робити. Там після першого півріччя, чи після першого курсу і так далі, щоб побачити, як дійсно підготовлена людина. Бо інакше просування вперед не буде. Насамперед треба звернути увагу на технічні спеціальності, бо ми тут так уже загуманітаризувались у суспільстві, що вже технарів, як то кажуть, нема. Найдіть хорошого слюсаря, електрика чи газозварщика, його нема.
Ну, це мова більше про середню спеціальну освіту, очевидно, якщо говорити про вищу. Чи погоджуєтесь ви з тим, що каже пан Василь? Ну, я погоджуюся частково. Я вважаю, що все-таки основна проблема навіть у цих реформ попередніх, які впроваджувалися, це їхня системність, якась хаотичність і безрезультативність в кінці кінців. Тому що взагалі відсутнє як таке стратегічне планування, наприклад, того ж державного замовлення. Тобто, наприклад, це має бути якась довгострокова перспектива, розрахунки держави на тих чи інших фахівців, які є дійсно необхідними. А у нас виходить так, що, наприклад, навіть теперішня реформа вищої освіти, там передбачено якийсь середньостроковий план до 2020 року, тобто це всього 3 роки. Це означає, що ще через 3 роки ми вже підемо, можемо в кардинально якомусь іншому напрямку піти далі. Тобто от ці зміни стандартів постійні, створення якихось додаткових структур, там, наприклад, Національного агентства з управління якістю освіти, якихось там центрів стандартизації, вже там передбачає десь близько 120 стандартів для рівня бакалавр, 80 для рівня магістр і 50 для рівня доктора філософії. Тобто, якщо вони вже будуть навіть прийняті, встановлені, навіщо далі існувати цим структурам, якщо вони вже затверджені і вони відповідають якимось світовим стандартам. Тобто, це означає, що ми плодимо якісь там роздуті штати, незрозумілі установи, які незрозуміло, що будуть контролювати і що будуть робити. Тобто, от подібні реформи є абсолютно неефективними. Як на мене, краще б витратили ці кошти на ті ж шкільні автобуси, які б могли якісно там довозити діток з сіл, які, ну, щоб навчалися в кращих школах. І чи навіть, якщо говорити про систему середньої освіти, то от ці вступні іспити, які придумали зараз в перші класи, навіщо дітям здавати іспити, переживати стрес, там, я не знаю, можливо, навіть може бути якісь психологічні травми в першому класі. Як на мене, це знущання з батьків, знущання з дітей і, ну, просто якесь, я не знаю, створення нових схем для поширення корупції в школах. Тобто, ну, таке враження, що всі реформи, які впроваджуються, вони впроваджуються з метою ускладнення життя там школярів, їхніх батьків і студентів так само. То це реформи чи це більше імітація реформ? Питання до вас обох. Ну, колега. Пане Василю, чи відчуваєте ви про те, що, скажімо так, система освіти, освіта, власне, стала набагато якіснішою, що дітям стало простіше засвоювати матеріал, про те, що ми забезпечені підручниками, засобами, те, що діти сьогодні знають, що їх чекає завтра, так, мова про якесь планування, скажімо, тому що досі не зрозуміло до кінця, чи буде знову в 9 класі, чи не буде, чи буде ДПА в 4, чи не буде, якою ручкою будуть діти отримувати оцінки у початкових класах. Так, не зовсім зрозуміло, які будуть вимоги до того ж ЗНО для вступу в університетів, чи потрібна англійська, чи не потрібна. Тобто, як це все впливає ось на вашу роботу безпосередньо як фахівців, які щодня стикаються з цими всіма речами? Ну, по-перше, я вже говорив, що реформи існували, коли існує освіта. Ну, і були хороші, тому що завжди повинна людина йти вперед. І тот, хто говорить, що все знає, тот нічого не знає. Це істина стара. Тому, значить, зупинятися на досягненні, його треба пробувати. Десь людина помиляється, хто не робить, тот не помиляється. Треба залучати до цієї реформи тих людей, які пройшли апробацію, яких що вдалося. Добре, чи практикуючи вчителі, задам питання так, чи практикуючи вчителі, викладачі залучені у міністерствах до обговорення, до створення підручників, врешті-решт, до створення тих же зошитів, яких діти пишуть, маю на увазі, з друкованою основою і так далі? Ну, якщо брати безпосередньо по нашій школі, значить, були залучені за мій період і Машіка, Віктор Томашович, вчитель правознавства, ви знаєте, заслужений вчитель, була і його дружина Марія Михайлівна по написанні географії, були залучені вчителі української, покійна Фенцик Магдалина Іванівна багато працювала над цим. Далі працювали вчителі початкових класів, так що
В принципі, беруть. Просто коли вже виходить на результат, або дуже мало того, що вони запропонували, або взагалі нема. Я ще раз повторюю, що було таке, що підручники приходять в школу, ними діти не користувались, в бібліотеці на полках лежать, а приходять зовсім інші. І я вам кажу, такі складні я учу у 5 класі природознавства. Там і фізика, і хімія, і біологія, і астрономія, і екологія. Такі терміни, що в радянські часи це 8, 9, 10, 11 клас. Діти просто перевантажуються. Якщо повністю брати цю програму, то практично вже, якщо володіє дитина, це вже десь 8, 9 клас 30% з тих того вже знає. Тому що перевантаж. Ну і звичайно, що практичний вчитель, я знаю, що якщо вчитель, який пробив 25-30 років, прокатав декілька десятків разів програму і так, а тим більше ж зараз дозволяється Міністерством освіти там вносити свої корективи. Вже нема такого догматизму, що так, має бути урок, структура чітка і так далі. Вчитель визначає, як проводити урок. А головне – результат. І говорячи про якість, якраз це залежить від вчителя. Вчитель, учень, ну і батьки, звичайно. Бо ця троїця завжди існувала. Вчитель, дитина, батько. Якщо вони в унісон працюють, значить буде результат. Добре. І саме головне, я вибачаюсь, це бажання учня. Тому що, на жаль, інтерес до знань паде. Розумієте, аби вчитель був зацікавлений якісно працювати, аби він не мав відволікатися, він має бути добре вмотивований, що в вищій школі, що у середній, що у початковій, що в тому ж дошкільному навчальному закладі. Чи відповідає престиж вчителя тим очікуванням, які хочуть? Я маю на увазі не тільки вчителів, так, загальноосвітніх шкіл, і викладачів, і доцентів, і професорів. Так? Чи вигідно зараз ставати вченим? Чи вигідно зараз займатися наукою? Я маю на увазі, аби просто прожити. Це, на жаль, на превеликий жаль, це абсолютно невигідно. Тобто, рівень заробітної плати бажає кращого, і дійсно от обіцяють, що з підвищенням заробітної плати так до 3200 для працівників освіти, там вона повинна складати там на 10-15% вище. Тобто орієнтовно це десь буде 5-6 тисяч гривень. В той час як депутати собі голосують за підвищення заробітних плат, наприклад, голові комітету Верховної Ради там до 28 тисяч гривень. Тобто, ну, така от соціальна несправедливість і нерівність, і дійсно дуже мало якісних фахівців готові йти викладати у виш за такі смішні заробітні плати, за які просто неможливо ні забезпечити свою сім'ю, ні сплатити комунальні послуги. Це, можна сказати, навіть моя викладацька діяльність – це у мене просто хобі, тому що моєї зарплати вистачає рівно на 30 хвилин, скажімо так. Тому мені доводиться ще додатково працювати, щоб могти прожити, скажімо так. При цьому я навчалася і в Сполучених Штатах Америки, і в Карловому університеті в Празі. Тобто я проходила стажування в органах державної влади, в Європейському Союзі, в Сполучених Штатах. Тобто я є висококваліфікованим фахівцем, я не хочу виїжджати за кордон жити, я хочу бути в Україні, розвивати Україну, формувати нову державну управлінську еліту, виховувати їх, але при цьому держава не створює для мене таких умов, щоб я тут залишилася. А навпаки, вона створює такі умови, щоб я все покинула і поїхала кудись викладати в якийсь престижний виш за кордоном. На жаль, на превеликий жаль. Пане Василю, в школах, принаймні, є така інформація, яка звучить від чиновників, що вчителям зарплати піднімають, і престиж професії вчителя стає все більш престижнішою. Можливо, повторюся, тавтологія. Але чи це так насправді, і чи є чим вчителя мотивувати, аби залишити його тут? Та звичайно, що є. Тому що молодий спеціаліст, який прийшов лише в школу, набагато менше получає, як вчитель-методист чи старший вчитель. Градація тут є.
і порівнювати вчителя, який прийшов, і який попрацював 20-25 років, це, звичайно, не можна. Якщо ми говоримо, що зараз в освіті, ну, я не знаю, по місту, але десь в середньому 6 тисяч зарплата, то молодий спеціаліст там має майже стільки, як у борщиці. Тому що борщиці, знаєте, зараз підняли, ну, 3200, але чистого 2600 отримують. Тому тут дискримінація велика, тому що не прийдуть ніколи спеціалісти, хороші спеціалісти освіту, якщо будуть стартувати з таких низьких зарплат. А тим більше, що вчитися треба в університеті довго, це і для сім'ї, а тим більше, якщо хоче йти далі викладацькою роботою займатися чи науковою, становлення таке довге і такі мізерні зарплати, що дуже, я з свого досвіду пам'ятаю, що із-за матеріального я далі не пішов там кандидатські писати і так далі, і так далі. Тому треба стимулювати, і вже десь процес пішов. Якщо буде і надалі такими темпами, то десь років через 2-3 би вже більш-менш, ну, я вважаю, десь около 10 тисяч. Ну, а мінімально, я вже сказав, 15 тисяч. Ну, хочу додати, згадали про кандидатські дисертації. Ну, це взагалі окрема тема, система захисту дисертацій в нашій державі. Якщо взяти світовий досвід, там все набагато простіше, прозоріше, менша кількість бюрократичних процедур, менша кількість різних там спецрад, комісій, колегій. Тобто в нашій державі створена така система освіти, яка породжує корупцію на кожному кроці. На превеликий жаль. Тобто, максимально потрібно все спрощувати, а не створювати ще нові якісь там, кажу, структури, установи і якісь складні бюрократичні схеми і так далі. Тобто, максимально потрібно спростити згідно світових стандартів. І все. Для цього, ну, не потрібні додаткові органи державної влади, чи, тобто, достатньо Міністерство освіти і науки. Ну, зараз, принаймні, в останній час є багато інформації про те, що буде змінюватися система вищої освіти. Я маю на увазі щодо фінансування стипендій, щодо створення малокомплектних груп. Так. Чим це загрожує вчителям, чим це загрожує нашим вузам в тому числі? Так, чи не втратять викладачі і колеги вашу роботу? І чи, знову ж таки, буде освіта вища доступною для студентів? Ну, дійсно, проблема з годинами вже зараз існує. Так як визначаються якісь там такі пріоритетні напрямки і менш пріоритетні, відповідно, фахівці, які не мають ступеня кандидата наук чи доктора наук з тієї чи іншої пріоритетної сфери, вони поступово втрачатимуть роботу. І, ну, це дуже погана тенденція. І, ну, якось потрібно передбачити все, щоб було справедливо. Так само, якщо говорити про стипендії. От оцей розподіл на соціальні, академічні, передання можливості вирішувати університету, хто буде отримувати, а хто не буде отримувати, це також створюється система, яка породжує корупцію. Тобто хтось там, наприклад, чи декан, чи викладач, от ти мені більше подобаєшся, ти будеш отримувати стипендію. Тобто буде таке суб'єктивне ставлення і у вирішенні цих питань, тобто людський фактор втручання на прийняття рішення, хто студентів отримуватиме стипендію. Тобто, ну, це якби така погана дуже тенденція, як на мене. Тобто, в принципі, повинна бути справедливість у всьому, як по відношенню до студентів, так і до викладачів. Ну, і в цьому напрямку вагомий там європейський досвід, тобто вже велосипед винайшли. Не потрібно витрачати сотні мільйонів гривень на те, щоб придумати свій якийсь там, який вже не буде відповідати навіть сучасним викликам. Тобто це пуста трата
часу, грошей і втрата людських ресурсів в плані того, що люди дійсно будуть змушені їхати кудись на заробітки, покидати державу замість того, щоб працювати на розвиток і виховувати майбутнє покоління там справжніх патріотів. Пане Василю, наскільки якісна є та освіта, на вашу думку, яку отримують зараз українські школярі? Я не маю на увазі конкретно місто Мукачево, скажімо так, тому що не можна порівнювати більш-менш великі міста і віддалені десь села, так, де один вчитель мусить виконувати функції багатьох викладачів. Так, дійсно. Ви праві в тому, що Ужгород Мукачево десь дистанціюється від всіх інших районних, хоча є і там хороші учні, всюди є. Але завжди конкурувало Мукачево і Ужгород, це віками, відколи я в освіті, це завжди підкреслювалось. Але в цілому, якщо брати про державі, де я, і ще раз повторюю, що якість буде залежати в першу чергу, якщо дитина хоче, мотиваційне має бути, мотивація. Якщо я хочу стати тим-то спеціалістом, хорошим спеціалістом, я повинен, домагатися своїми силами. Причому тепер основна, думка, яка панує в освіті, що дітей не треба натаскувати, як у радянській освіті, а навчити вчитися, навчити працювати із джерелами. Щоб міг зайти там у Колумбійський університет, який там московський, не має значення, донецький чи український, київський, і знайшов інформацію, яка йому потрібна, і це його лише збагатить. Робота інформативними джерелами – це в першу чергу. А для цього це треба мотивацію мати для учнів. Якщо буде і так далі, що батьки обирають професію для своїх дітей, то це буде 50 на 50. То ще треба вгадати інтуїтивно, чи націлено, чи як хочете, але повинен вибирати самостійно і йти до цієї цілі. А тут, немає мотивації, батьки кажуть, не вчися на пари, не ходить, ми тобі купимо всі семестрові, всі заліки і так далі, екзамени, не перетружай себе і так далі. А навчання – це великий, я завжди учням своїм кажу, це навчання – це великий труд. Я їм ще кажу, ви паразити своїх батьків поки що, тому що вони вас одівають, годують, виховують і так далі. Ви колись повинні це все відпрацьовувати. В житті дармового нічого нема. Ну і тут, звичайно, основну роль відіграє природа. Тому що кожна людина – це індивідуум. І він народжується по-різному, він у різному середовищі виховується, його навчають різні вчителі і вихователі від дитячого садику до інституту. І, звичайно, що люди стають різними і по знаннях, і по вмінню працювати, добиватися успіху. Одні і ті ж кінчають, скажімо, університети, а успіхи різні і навіть набагато сподівань менше, як від них. Пам'ятаєте, і ось продовження цього теми, цієї тези. Чи відповідає, скажімо так, випускник університету сучасному ринку праці? Адже ми бачимо, що вимоги змінюються. І наскільки задовольняється ринок праці випускниками, які зараз є? Адже була певний час тенденція так, що буквально всі мусили мати вищу освіту. Працівників робітничих професій на даний момент практично не залишилося. Дійсно, все-таки залежить, я б хотіла говорити далі про якість викладання, щоб дійсно випускали фахівців, а не просто власників диплому, скажімо так. На жаль, якщо говорити, наприклад, про медичну сферу, не дай Бог потрапити до такого лікаря на прийом чи до такого стоматолога, яких просто випускають там сотнями щороку, але вони, наприклад, там не здали тричі крок і потім все одно все-таки отримали диплом якимось чином. Тобто це жахлива корупційна така система освіти, яка потребує вдосконалення саме в плані якісті підготовки цих фахівців.
Якщо вони будуть якісними, то відповідно вони себе знайдуть в житті. І відповідно, навіть ті ж випускники там якихось економічних факультетів в сфері підприємництва, вони будуть відкривати свої власні бізнеси, підприємства і зможуть наймати на роботу інших уже спеціалізованих якихось фахівців. Тобто це такий ланцюжок, який їм потрібно налагодити. І якщо повертатися до питань там підручників, книг, я абсолютно впевнена в тому, що в сучасному світі глобальних змін і так далі, тобто ці всі підручники, вони просто через там буквально місяць-два вже не відповідають сучасним викликам. Тобто немає взагалі необхідності, як на мене, друкувати такі тиражі цих підручників. Тобто можна використовувати електронні системи. Тобто навіть чому б, наприклад, в кожного школяра не був власний iPad, на якому будуть і його там і зошити, і книги, і так далі. Тобто, ну, я вважаю, що якщо порахувати всі ті кошти, які виділяються на друк підручників, то кожен учень у нас може бути з iPad-ом в школі. Тобто це нове покоління таке з інноваційним мисленням, креативним. Тобто маленькі діти вже зараз розбираються в комп'ютерних програмах і так далі. Тобто, чому ми завжди дивимося в минуле? В провідних вишах світу можна отримати через систему неформального навчання, там, тренінги, там, певні форми підвищення кваліфікації, диплом, наприклад, Колумбійського університету чи якогось. Ви можете дистанційно, навчаючись, проходити там тестування, читаєте їхні електронні книги і так далі, здаєте іспит, і ви отримати сертифікат, але, на жаль, цей сертифікат не буде визнаватися в Україні, тому що як така неформальна освіта не визнається в Україні досі. Так само, як інформальна освіта, тобто самоосвіта, так само не визнається. Тобто ми тільки за таку от формалізовану бюрократію, яка нас постійно тримає в минулому. Тобто абсолютно відсутній якийсь прогрес і стратегічне мислення того, якою має бути держава, якими мають бути випускники, якими мають бути фахівці. Тобто ми діємо тут і зараз. Ми там вносимо зміни про, наприклад, ті ж результати ЗНО. Тобто якщо в минулому році там для медичного факультету це була там 100-бальна система, то вже там за 3 місяці до складання ЗНО вона підвищується до 150. Ну як дитина ж собі там розраховувала, скільки їй потрібно? Тобто як можна такі системні якісь кардинальні зміни вносити там за 3 місяці. Тобто, ну, якщо буде певна така довгострокова стратегія, то навіть батьки, от учні, студенти зможуть собі планувати своє майбутнє. В нашій державі вони цього не можуть зробити, тому що невідомо, що буде через рік, через два, і навіть що може бути через там місяць. Власне, час нашого ефіру підходить до кінця, і ми говорили сьогодні тут з вами, аби, можливо, люди дослухалися, аби вони почули голос активних громадянських людей, які знають, що робити, можливо, знають, бачать, мають власне бачення розвитку, в тому числі системи освіти. З чим звернутись до Закарпаттів на сам кінець, пане Василь? Для Закарпаття? Ну, Закарпаття, звичайно, особлива область. Ми межуємо з багатьма країнами, дружні відносини поглиблюються, і культурні, і освітянські, і економічні, і так далі. Тому нам, як нікому, треба бути готовим, оскільки ми вже практично в Європі живемо не лише із 11-го чи з якого там числа будемо їхати, а й ми вже давно в Європі, і саме в Закарпатті, центрі Європи. Але і ментально, і фізично. Тому що я пам'ятаю ще старих гімназистів, і багато ще з них живе, з якими зустрічаються, то фундамент вже був тоді закладений. Тяга до знань для того, щоб десь піти там навчатися в Прагу, чи в Будапешт, чи у Відень. Це було у Закарпатті завжди. Тому я вірю в Закарпаття, педагогічний колектив Закарпаття сильний. Я знаю багатьох особисто і керівників шкіл, і вчителів досвідчених і так далі. Вони, як кажуть, патріоти, тому що на таку зарплату лише дійсні патріоти можуть працювати. Я їм бажаю успіхів в цій нелегкій освітянській роботі.
Я так само переконана в тому, що Україна – це держава талановитих людей. Закарпаття – дуже колоритний такий мультикультурний край. Дійсно, всі західні там традиції, звичаї у нас присутні, у нас прекрасні фахівці, освітяни. І хотілося б говорити все-таки про підвищення престижу цих професій, вчителя, викладача. Тобто, щоб якось держава звернула більшу увагу на мотивацію, на підвищення якості підготовки цих фахівців. І, ну, адже вони готують майбутнє покоління тих же там чи політиків, чи державних управлінців, чи навіть президентів, міністрів. Тобто тільки в руках держави знаходиться от цей механізм, який не дозволить далі емігрувати за кордон якісним фахівцям і студентам. Тобто вони всі повинні працювати на благо держави, розвивати цю державу, тому що всі здібності і таланти в них є. Я цього бажаю, щоб всі залишалися, розвивали свою державу. Дякую вам за те, що взяли участь у нашій програмі. Нашим глядачам, я нагадаю, це була програма «Громадський контроль». Говорили ми сьогодні, власне, про освіту, про її систему. Ви мали почути... Ви могли почути голос народу, голос тих людей, які працюють багато років у світі, які знають, чого їй не вистачає. Тримайтесь, нехай все буде добре. Побачимось.